Ось так виглядав дах будинку за адресою Парсикова, 18 ще рік тому. Покрівля була наче решето. Під час дощу заливало навіть перші поверхи, розповідають його мешканці. Зараз ситуація змінилась кардинально. Новим дахом люди не натішаться. Всі люди задоволені, я теж в тому числі, ну, бо багато зроблено, бо криша була в такому стані, що мені на перший поверх текло, розумієте? Ну там решето, отакі дзюрки були, птахи літали, все, тут жах було. Головне, що нам кришу поміняли, бо вже текло внутрі, ну, до хати, в квартиру. Черетиця то коли строїли, накрили, та й усе, тому ніякого не міняли, нічого. Можливість відремонтувати аварійний дах мешканці отримали після того, як створили ОСББ. Кошти на це виділили з міського бюджету. Проектно-кошторисну документацію люди виготовили власними силами. Перше, на що я звернула увагу, дійсно те, що криша, дах цього будинку знаходився в аварійному стані. Ми звернулися у міськраду і запитали, чи може міськрада нам надати допомогу у ремонті даху. Ми їм дуже дякуємо, тому що вони стали тими людьми, які нас надихнули на те, що дійсно потрібно створити ОСББ. Так як фізичним особам не надається допомога в такій великій сумі, вона може надатися тільки при умові створення ОСББ, так як при міській раді вже більше 3 років діє програма підтримки ОСББ. Однак жителі будинку занепокоєні. Кажуть, в мережі шириться інформація, що нібито виділені кошти пішли на інші цілі. Це обурило як мешканців будинку, так і керівника ОСББ Людмилу Сворень. Стикаємося з такою інформацією, так, яку публікують активісти, постійно намагаючись звинуватити, дискредитувати то міську раду, то керівників громадських організацій, керівників ОСББ, силаючись на якісь взагалі незрозумілі факти. Вони сказали, що дані кошти були використані не в тих цілях, куди були скеровані, та? І що за дані кошти був зроблений ремонт мого даху, приватного будинку. Міській раді запевнили, кошти виділяють відповідно до прийнятої програми підтримки ОСББ. Її міська влада прийняла на сесії ще у 2016-му. Відповідно до неї, влада сприяла розвитку об'єднань власників багатоквартирних будинків. Додають, усі кошти освоюють відкрито та прозоро, тож ніяких зловживань і бути не може. У 2017 році ОСББ «Дружба» у місті отримали кошти для ремонту покрівель 2 будинків. Такі кошти були направлені у 2019 році для ОСББ «Виноградар» у сумі 450 тисяч для ремонту покрівлі будинку. Кошти використані і ОСББ прозвітувало про їх використання. На цей рік в міській раді також є попередній кошторис для ремонту покрівель, які також потребують ремонту. Процедурою передбачено наступний шлях. ОСББ розробляє проєктно-кошторисну документацію. Проєктно-кошторисна документація проходить експертизу. І на підставі висновків експертизи направляються кошти ОСББ для реалізації проєкту із послідуючим інформуванням про використання коштів. Всього в Виноградові зареєстровано 12 ОСББ. На стадії створення ще 5. Влада проводить співбесіди та роз'яснювальну роботу з активістами. Однак є й певні проблеми. На жаль, ми кілька разів оголошували конкурс про управителя багатоквартирних будинків. Пропозицій, на жаль, не поступає. Десь з осторогою дивляться люди про те, що наскільки громадяни багатоквартирних будинків можуть бути платоспроможними, наскільки буде вирішуватися питання про відшкодування затрат. І ще одне питання, що стосується управителя. Управитель здійснює тільки поточне утримання багатоквартирного будинку. Тож, поки хтось намагається зробити певні кроки в напрямку розвитку ОСББ, інші роблять все, щоб такі ініціативи знищити.